І я хотів би нагадати, що остання постанова Кабінету міністрів, яка передбачає, що з 11 числа при продовженні карантину багато питань, які знімаються. Тобто ви бачите, що у нас відкрилися вже торгові точки, промислові товари, ринки наші, особливо центральний ринок з 12 числа. Відкрився, де йде контроль, де вимірюють температуру, де обов'язково присутні повинні бути в масках. Це контролює дирекція ринка і ФОПи, які працюють на нашому ринку. Ну, сказати, що у нас масовий похід на ринок, ми цього не можемо. Ми проаналізували, в перший день, коли відкрився ринок, було 90 чоловік за цілий день на ринку. При можливих тисячу чоловік, які мають пропускну можливість, ринок в цей час навіть коронавіруса. Але з часом, якби виправляється це питання, і я думаю, кожен знайде можливість, яким чином бути присутнім в тій чи іншій торговій точці. Скажімо, при вокзальний ринок він працює частково, не в повному об'ємі, але працює. Ну і майданчик на ринковий напроти центрального ринку теж буде запускатися сьогоднішнього дня, там дещо менше, але знову-таки всі торгові точки працюють в рамках карантину. Тобто соблюдається і соціальна дистанція, маски, вимір температури. Це обов'язково залишається і це контролюється знову-таки обов'язково.